Прогноз погоди на вівторок, 23 травня. Схід сонця 5 година 5 хвилин, захід 20 година 31 хвилина. Місяць у Тельцях, 27 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 6,6 в Миколаєві був зафіксований у 1980 році, а найвищий – плюс 33,2 у 2005 році. А ось якою буде погода 23 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 23 травня 2017 року у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-східний від 3 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 30%. В Миколаєві нічна температура плюс 9 градусів, а вдень плюс 19 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 6 до 11 градусів з позначкою плюс. А вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 16, плюс 20 градусів. Це був прогноз погоди.